Доброго ранку. На годиннику 7:30, тож ми починаємо випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. Друге пленарне засідання 34-ї сесії Миколаївської міської ради, яке було заплановано на сьогодні, не відбудеться. Інформація про це з'явилася вже пізно ввечері, 29 січня. На сесії депутати мали б розглянути ряд земельних питань, рішення, по яких не змогли прийняти на попередньому засіданні. Чому виконуюча обов'язки міського голови Тетяна Казакова прийняла таке рішення, в міськраді не повідомляють. Втім, вже відомо, що сесію перенесли на 2 лютого. Від ранку 29 січня НАБУ проводить обшуки у філіях адміністрації морських портів України. Під прицілом опинилась і Миколаївщина. Таку інформацію підтвердили в прес-службі Національного антикорупційного бюро України. У приймальні Миколаївської АМПУ від коментарів поки що утримуються. НАБУ підтвердили, що в Миколаївській, Київській і Одеській областях я не можу вам нічого сказати по поводу такої інформації. Ані керівник підприємства Олег Проточенко, ані прес-секретар на зв'язок не виходять. Виїзд знімальної групи на місце також результатів не дав. Ну ніхто не заходив, да? НАБУ не приїжджало? Втім, в НАБУ інформацію про обшуки підтвердили. Вони відбуваються у 3 областях України – на Одещині, Київщині та Миколаївщині. Слідчі дії проводяться в рамках розслідування, пов'язаного із ймовірними фактами зловживань при закупівлі послуг снопоглиблення у Бердянському та Маріупольському морських портах у 2015 та 2016 роках. У НАБУ також повідомили, що до Одеси вирушили 70 співробітників. Там вже затримано 10 осіб. Про це під час прес-конференції повідомив голова антикорупційного бюро Артем Ситник. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Сторіччя бою під Крутами миколаївці вшанували також і традиційною ходою. Молодь, патріоти та громадськість пройшла центром міста. З подробицями Вікторія Чернявська. Збирались містяни на площі Соборна. Із собою принесли прапори, рупори та плакати із гаслами. Я у різних заходах беру участь. Я не пам'ятаю, як відбувалося там на той рік ці події, але сьогодні, я так розумію, сота річниця, тому вирішив, що треба обов'язково прийти. Багато, так би мовити, там якихось сумнівних речей, але події під Крутами – це було те, що однозначно показало, як відбулося, так би мовити, входження України у Радянський Союз. Пам'ять героїв Крут з малоскипною ходою вшановує 4-й рік поспіль. Організатори запевняють, цей захід у першу чергу можливість вшанувати героїчний вчинок молодих українців. Група хлопців, яким було просто небайдуже, змогла затримати армію, яка в кілька, багато разів їх перевищувала по чисельності. І, в принципі, не дивлячись на те, що можна сказати, що бой вони програли, бо армія все одно прийшла, але армія затрималась через це на кілька днів. На честь пам'яті героїв Крут активісти запалили смолоскипи. Згодом під патріотичні гасла урочистою колоною прокрукували вулицею Соборна. Після цього учасники звернули на проспект Центральний та попрямували до пам'ятника Героям Небесної Сотні. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Поки що це все. Наступний випуск вже о 8:00. Залишайтесь на телеканалі Миколаїв та разом з командою «Нового дня».